вечора. Прайм на АТР триває. Дякую, що залишаєтеся з нами. Я Христина Бондаренко, це Сергій Щербина. Добрий вечір. І в нашій студії є заступник міністра соціальної політики Микола Шамбір. Вітаю вас, пане Микола. Добрий вечір. Дякуємо, що знайшли час прийти до нас на ефір. Хотіли з вами поговорити в першу чергу про пенсійну реформу. Цього тижня прем'єр-міністр на засіданні уряду її презентував, вона була затверджена, потім сьогодні вже на годині запитань до уряду лунали там певні і критичні питання від народних депутатів щодо пенсійної реформи. Розкажіть, будь ласка, якщо можна простою мовою для глядачів, що вона передбачає? Які основні питання в тому законопроекті, який було прийнято урядом? Перше питання і ключове, мабуть, питання – все-таки питання осучаснення пенсії. На сьогоднішній день у нас склалась така ситуація, що пенсіонери, які вийшли на пенсію давно, це там 5-10 років тому, вони виходить, що отримують пенсії набагато менше, ніж ті, які сьогодні виходять. І до нас дуже часто звертаються і пенсіонери, і громадські організації з приводу того, що от людина працювала за одним станком, отримувала однакову майже заробітну плату, але один вийшов на 3-4 роки раніше, другий пізніше, і той, що пізніше, отримує пенсію інколи в 2, а навіть і в 3 рази більше. Так, звичайно, це обурює людей, звичайно, це дискредитує пенсійну систему в цілому. І безумовно, що це було проблемою і для уряду, і, мабуть, не для одного тільки. Тобто це питання досить давно дискутувалося. І, по суті, це питання якраз і є предметом того, що ми розглядаємо. Ми стараємося вирішити це питання. Причому я хотів би сказати, що ми вирішуємо не тільки саме питання, не тільки піднімаємо пенсії, але і на майбутнє закладаємо підвалини того, щоб подібні ситуації не могли виникнути в майбутньому. Тобто це та система, та реформа, яка якраз вирішує кардинально цю проблему. Пане Миколо, наскільки я розумію, ця пенсійна реформа потребуватиме додаткових видатків з державного бюджету. За який рахунок уряд буде покривати оцю різницю? Тобто звідки візьмуть гроші на осучаснення пенсії? Уточню в вашому питанні одну проблему. Не з державного бюджету. Так? З державного бюджету на це не буде взято ні копійки. Ви знаєте про те, що у нас із січня місяця була піднята мінімальна заробітна плата. Ця реформа, яка була зроблена, вона була зроблена якраз для, по суті, підвищення і рівня заробітної плати. Була мета також якоїсь легалізації, так, тому що ми всі знаємо, що у нас одна із проблем – це тіньова заробітна плата. Так, і от якраз ми розраховували, що те, що ми зробимо, підняття мінімальної заробітної плати, це той ресурс, який повинен дати поштовх потім і кошти для подальших реформ, зокрема і підвищення пенсій. Уряд планував вже підвищення пенсій уже давно, так, і ризик був тільки в одному, що немає коштів для цього. Зараз ця ситуація якраз стає на свої рейки, і підняття мінімальної заробітної плати дало поштовх такий, що рівень заробітної плати зріс, зросли надходження, і це той ресурс, який є у нас для підвищення пенсії. Тобто, грубо кажучи, знову ж таки, працюючі будуть оплачувати пенсіонерів. А це безумовно, тому що у нас солідарна система якраз і передбачає те, що покоління працюючі утримує покоління пенсіонерів. Дивіться, пан Рева заявляв ще напередодні того, як була прийнята і оголошена урядом про пенсійну реформу, що 16 травня в Україні має бути місія МВФ. Ця заява його була, можливо, на початку місяця. Він говорив про те, що от якраз в цей час, 16 травня, ви маєте узгодити певні моменти, нюанси, і тільки тоді вона буде винесена. Я хочу запитати, чи була ця зустріч з МВФ, і що саме було обговорено? Знаєте, у нас зустрічі з МВФ проходять дуже часто. Так, але тим не менше, приїжджає, 16 травня, і саме 16 травня також вони приїхали, і ми проводили зустрічі, узгоджували ще ті питання, які залишалися, будемо так казати, не до кінця узгодженими. Якщо на той момент, коли це пан міністр говорив, то можна сказати, що всі параметри в основному були узгоджувалися. Але залишалися деякі деталі, які ми повинні були узгодити. Саме 16 числа ми зустрічалися, і
проінформували МВФ про те, яку редакцію закону ми виносимо і які положення буде вона містити. Але що саме звіряли? Якщо це щось було ключове чи ні? Ці деталі? Зокрема, і питання осучаснення пенсії з приводу наявності ресурсів, забезпечення цими ресурсами. Так, питань було дуже багато, і ми ці питання всі узгодили. Я чому питаю про 16 травня? Тому що досить неочікувана була взагалі представлена пенсійна реформа Кабміном. Це був звичайний Кабмін, в тому числі журналісти не могли зрозуміти, що буде відбуватися. Кабмін затягувався на 2 години, він мав початися об 11, потім в 12, зрештою почався ледве не о 1 годині. І почався з того, що прем'єр почав раптово презентувати пенсійну реформу. З чим це було пов'язано? І чи це дійсно готувалося, що це буде саме в Проводилася середу? досить велика підготовча робота, і я не скажу, що це було несподівано, тому що у нас було підготовлено вже законопроект відповідно під це. Тобто прем'єр вам представив, також журналістам, і законопроект, який було прийнято. Тобто це все була величезна проведена підготовча робота, і це готувалося досить довгий час. Пане Миколо, чи всі параметри презентованої пенсійної реформи погоджено МВФ, чи лишилися зауваження? Я вам вже сказав, що 16 числа ми повідомили МВФ про те, яку реформу, які параметри ми виносимо. Повідомили, МВФ погодилися? Так, я не скажу, що вони підтвердили повне погодження по всіх параметрах, тому що дискусії в нас і залишалися, але МВФ погодився з тим, що ми виносимо на уряд. Як вам вдалося зняти цю дискусійний момент з приводу підвищення пенсійного віку? Тому що це була одна із вимог в МВФ, і дехто вже каже про те, що знайшли компроміс з тим, що підвищили пенсійний стаж роботи. МВФ основне завдання все-таки збалансованість бюджету. Так, тобто вони пропонують свої бачення цього питання, ми запропонували свої бачення і довівши те, що ми бачимо перспективу збалансованого бюджету не тільки в цьому році, не тільки в наступному, а й на найближчу перспективу. І, відповідно, ми запропонували ті елементи пенсійної реформи, з якими ми не погодили. Тобто ви не погоджуєтеся із тезою про те, що підвищення страхового стажу до 35 років – це є таким собі аналогом підвищення пенсійного віку? Абсолютно ні, тому що таке пенсійний вік? До сьогоднішнього дня і сьогодні пенсійний вік у нас складає 60 років. Ну і для жінок 58, ви знаєте про те, що йде підвищення, і зараз жінки виходять у 58 років. Ми цей вік залишаємо. Тобто ми не робимо самого підвищення пенсійного віку. Так, підвищуються вимоги до стажу, але людина, яка працює, якщо ми говоримо про стаж 25 років, то людина, яка працює, якщо вона навіть після школи закінчила інститут, навіть якщо в самому пізній віці вона приступила до роботи в 25 років, то до 60 років вона матиме стаж приблизно 35 років. Так, але який аргумент все одно підвищення цього стажу? Навіщо? Аргумент, якраз пенсійна система є страховою системою, так? І кошти пенсійної системи формуються з коштів платників внесків. Відповідно, проводиться на уряді, прем'єр проводив такий там графік з приводу того, що людина після 60 років отримує пенсію десь протягом 18 років. Внески, вона для того, щоб сплатити внески на те, щоб 18 років отримувати, дуже проста математика. Знову ж таки, ця математика якраз кристалізується з урахуванням нової мінімальної заробітної плати. Так, якщо людина платить внески з 3200 гривень, так, по 704 гривні це щомісячно, то вона заробляє собі такий капітал, щоб за 35 років заробити гроші, які будуть виплачуватися протягом 18 років. Тобто чисто математично це відповідає страховій формулі пенсійного забезпечення в Україні. А для тих людей, які не отримували мінімальну зарплату 3200, якою буде ситуація? На сьогоднішній день 3200 мінімальна зарплата, навіть якщо людина працює неповний день, то сплата внесків здійснюється саме з розміру 3200. Тобто внеску мінімально менше бути не може. Інше питання, що
Є певні, будемо так казати, елементи, по яким можна відійти і платити менше. Але це, знову ж таки, до чого приводить? Це приводить до того, що людина, якій це буде менше платитися, це, одразу скажу, по суті, з порушенням законодавства. Тому що, якщо людина працює на умовах трудового договору, то менше, ніж 3200 вона не повинна отримати. Ще раз скажу, ідуть на те, що порушують умови договору, виводять це з трудового договору, роблять цивільно-правовим, і там, що наче людина працює неповний робочий день, і тоді платять відповідно менше. Якщо людина погоджується на це, так, то вона повинна знову ж таки розуміти, що це буде в неї неповний страховий стаж. Так, і відповідно це її пенсійні права. Тобто вона вже повинна працювати, знову ж таки, з роботодавцем, чи погоджуватися на таку роботу, чи не погоджуватися. Пане Миколо, але ви самі, напевно, погодитеся з твоєю тезою, що реально ці страхові внески платить роботодавець, а не людина. Безумовно. Але якщо роботодавець хоче, щоб саме ця людина в нього працювала, так, то він повинен, мабуть, чимось зацікавити. Знаєте, давайте будемо чесними. Якщо, наприклад, візьмемо місто Київ, то людина не буде працювати на 3200. Правда? Ну, звісно. Так. Тому це той же елемент, який ми говоримо. Саме тому і неможливо говорити про те, що ми перемогли тіньові зарплати за рахунок. Я не кажу, що ми перемогли тіньові зарплати, але це один із елементів того, щоб трошки піднімати заробітну плату. Тобто роботодавець все-таки, якщо він хоче утримувати людину, то він буде їй платити якісь кошти, які потрібні. І крім того, соціальний пакет, а це якраз соціальний пакет, це сплата внесків за працюючого працівника, це теж елемент, який зацікавить людину, щоб вона працювала. Правда? Ну, я вам скажу, що, наприклад, мене важко зацікавити як працівника пенсію через 35 чи 25 років. Ви знаєте, я прекрасно розумію, що в молодому віці ніхто про пенсію майже не думає. Але ви знаєте, що якщо фірма солідна, так, то знову ж таки і вона хоче, щоб у неї працювали саме цивілізовані працівники, то, мабуть, вона буде зацікавлювати людей із соціальним пакетом, так? Я просто до того кажу, що, можливо, нам варто відійти від солідарної системи, перейти повністю на страхову, однак цього я не бачу в реформі, запропонованій урядом. Але про це дуже часто говорилося. Знаєте, ми можемо перейти на страхову систему, але її потрібно досить добре відпрацювати. Я хочу сказати, що при тій ситуації, яка є в економіці, при тій інфляції, всі прекрасно розуміють, що ніяка накопичувальна система не може бути запущена. Якщо в 2015 році рівень інфляції був 46%, то ви ж розумієте, що ті гроші, які ви накопичили до цього, вони практично нівелюють. Історія, слава, про те, що над нею потрібно довго попрацювати, ми вже чуємо, чесно кажучи, не один рік. Але тим не менше ніхто не наважується все ж таки пропрацювати до кінця. Тому що більшість орієнтується на популізм і знову ж таки орієнтується на електорат. Ми будемо говорити 5 мільйонів пенсіонерів, які існують в Україні зараз. Зовсім не електорату. Питання в тому, що її необхідно відпрацювати. Для цього повинен бути, по-перше, економічні умови. Перше питання – це, зокрема, і те, що я назвав, що рівень інфляції. Якщо він буде дуже високий, то накопичувальна система сама себе не виправдає. Так? Тобто кошти не можуть бути накопичені, тому що куди б не вкладали кошти, а рівень інфляції в 46% перекрити досить важко. Так, це одне питання. Друге питання, безумовно, це фінансовий ринок, який є на Україні. Він досить слабенький. І це всі експерти підтверджують. І той же МВФ, кажучи, що ми не готові до впровадження накопичувального рівня, саме це один із аргументів, той, що говорить. Тобто потрібно розвивати фінансовий ринок. Я згоден абсолютно навіть із тим, що тут є певне протиріччя, тому що фінансовий ринок з одної сторони слабенький, ми в нього не можемо пускати кошти, і з іншої сторони, якщо туди підуть кошти, він буде розвиватися. Так, звичайно, не прямо пропорційно, але тут є дилема і це питання також треба відпрацювати і знайти ту золоту середину і момент запуску саме накопичувальної системи. Саме над цим ми будемо працювати. Я хочу сказати, що заявлено було і прем'єром, і міністром про те, що ми, не пропонуючи накопичувальну систему в цьому законі, не говоримо про те, що ми не будемо її відпрацьовувати. Так? Але ми робимо покрокові заходи, так? Тобто ці заходи повинні бути. Перший крок був, ви пам'ятаєте, про те, що у нас довгий час була навіть заморожена прожитковий мінімум, він не піднімався і практично пенсії зовсім не підвищували.
Перший крок був по підвищенню якраз прожиткового мінімуму, піднялись мінімальні пенсії, і от з травня місяця чергово було підвищення мінімальних пенсій, ви знаєте про це. Другий крок якраз є питання осучаснення пенсії. А тут не тільки осучаснення пенсії, тут йде питання якраз збалансування солідарної системи, щоб вона була більш збалансована, прогнозована, стабільна. І якраз це робиться цим законопроектом для того, щоб можна було і сьогодні, і завтра, і через 10 років спрогнозувати, які витрати будуть на солідарну систему. І потім тоді приступити до побудови накопичувальної системи, яка безумовно потрібна, яка дасть свій ресурс, але я хочу сказати, що світовий досвід показує, що для того, щоб вона була успішною, її треба добре відпрацювати, тому що є в світі досвід того, що запроваджували накопичувальні системи, і потім вона була повністю згорнута. Я не хочу, щоб це повторювалося в Україні. Пане Миколо, ви самі кажете про те, що одним з ризиків накопичувальної системи є інфляція. Високий її рівень. Тоді поясніть, будь ласка, який сенс має підняття мінімалки до 3200, якщо це не просто зведення якихось бухгалтерських показників, тому що рівень інфляції в кінцевому рахунку на кишені споживача все одно це 3200 перетворить там на 1100. Я хочу вам сказати, що 3200 знову ж таки, попри все і попри всю критику, воно не привело до інфляції. Саме по собі. І ви бачите, що рівень інфляції, як прогнозований був, він практично не виходить за прогнозовані рамки, і він залишається в тих межах. Чому це так? Тому що, знову ж таки, 3200 – це не гроші викинуті на ринок. Так? 3200 було забезпечено бюджетом. Так? Зарплата бюджетника була покрита надходженнями. Тобто це не те, що Нацбанк надрукував кошти. І цим ми зробили реформу. Це дійсно було забезпечено бюджетом, бюджетні сфери. Відповідно, я хочу бути вдячний і бізнесу, тому що ми отримали зворотній ефект від бізнесу, і бізнес підняв заробітні плати. Трошки менше, ніж в бюджетній сфері, але це початок, і, на мій погляд, той рівень, на який це піднято, є досить великий, і якраз тут я бачу і заслугу бізнесу, те, що це було зроблено. Тобто це те, що дійсно є елементом саме вже нормального ринкового розвитку. І от те, що забезпечено грошами, забезпечено товарами, так, це не є інфляційним продуктом. Також Володимир Гройсман говорив про підвищення пенсій військовим пенсіонерам. Так. Якщо я не помиляюсь, близько 2 мільйонів ви мене виправите, так? Трошки виправлю. Так, скажіть, скільки зараз їх? 500 тисяч. 500 тисяч? Так. Коли буде підвищена? І чи це просто, знову ж таки, обіцянка була? Ні. Ну, ви знаєте, я не знаю як, але я не чув від прем'єра ще обіцянок, які б не виконував. Тому, в крайньому разі в нашій сфері, я не знаю, можливо, інші. Ви маєте на увазі публічні обіцянки? Так, публічні обіцянки. І знову ж таки обіцянка прем'єра в цьому питанні – це завдання для нас. Ми відпрацьовуємо ці питання. Зараз із силовими структурами відпрацьовуємо питання підвищення грошового забезпечення і думаємо над тим, яким чином знову ж це зробити таким чином, щоб підвищити і пенсії, тому що, знову ж таки, разюча різниця там залишилася, пенсії теж довгий час не підвищувалися, і це є проблемою дуже серйозною, і ми, знову ж таки, стараємося зробити таким чином, щоб це було не просто підвищення пенсії, а, знову ж таки, підвищення, яке буде забезпечено бюджетом, і, знову ж таки, не буде інфляційним продуктом. Пане Миколо, хотів ще запитати вас щодо оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Це дуже чутлива тема для глядачів. Поясніть, будь ласка, чи буде скасоване це оподаткування, чи яким чином цей механізм буде діяти? Ну, давайте ми одразу, знову ж таки, я досить критично відношусь до термінології. У нас немає такого поняття, як оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. Працюючим пенсіонерам зменшується розмір пенсії. Так? Це зовсім немає ніякого порівняння з оподаткуванням, тому що таке податок? Це те, що кошти йдуть до бюджету. Так? І вони, відповідно, потім наповнюють бюджети місцевого рівня, чи державний бюджет і так далі. В даному випадку це зменшення виплати, по суті, економія коштів того ж пенсійного фонду. І я одразу скажу, це досить дискутивне питання. Навіть при його запровадженні ми дискутували довгий час. Воно було запроваджено в ті часи, коли дійсно була економіка досить важкій ситуації. І на сьогоднішній день ситуація трошки поліпшилась, і ми, розуміючи весь негативний ефект від цього,
елемента. Так? Саме тому цей елемент ми плануємо відмінити. Так? Тобто ми плануємо, що пенсії будуть платитися в повному розмірі. А коли це може статися? Одразу ж таки з 1 жовтня одночасно з осучасненням пенсії. Якщо, але безумовно, все те, що я говорю, це буде тільки тоді, коли буде прийнято закон парламенту. Чому тоді була мотивація, коли цю норму вводили? В чому мотивація? Скажу вам так, є юридична мотивація, так. Юридична мотивація полягає в тому, що є міжнародне законодавство, міжнародні конвенції, зокрема Кодекс соціального страхування, Європейський кодекс соціального страхування, Міжнародна конвенція Міжнародної організації праці, де написано буквально наступне те, що така норма пенсії працюючим пенсіонерам можуть не виплачуватися або виплачуватися в неповному розмірі. То ця норма Міжнародної конвенції. І є і економічний, так сказати, передумови цього, тому що досить важка була ситуація, дійсно такі надходження були в пенсійний фонд досить невеликі, потрібно було економити кожну копійку. І саме, мабуть, так, є все-таки така елемент, що економія на працюючих пенсіонерів дуже легка економія. І найлегше всього зробити. І, мабуть, саме з цих причин була застосована ця норма. Не можу не запитати вас ще про інші теми вашого міністерства, окрім пенсійної реформи. Стосуються вони соцвиплат на окупованих територіях, так? Пункт 8 Мінських угод. Як зараз із цим іде справа? Давайте таким чином. Бачите, за термінологією я завжди дуже прискіпливий. Якщо ми говоримо про виплати на окупованих територіях, то в нас немає жодної можливості виплати там. Я вам скажу, що в 2014 році ми робили величезні зусилля, щоб пенсійний фонд на тих територіях мав якесь своє представництво. Так, це допомогло б тримати зв'язки з тими людьми, відповідно обслуговувати пенсіонерів тих територій, можливо, була б якась ситуація можливості виплати пенсії на окупованих територіях. В листопаді 2014 року нам було заблоковано будь-які можливості там працювати. Аж до того, що були загрози для людей. Так, тобто, безумовно, це не наше рішення, це те, що було зроблено саме наперекір тому, що попри всі наші бажання, всі наші старання цього зробити, тобто це було заблоковано однозначно, і з того часу у нас практично немає жодної можливості туди платити пенсії. Саме тому ми проводимо виплати тільки тим людям, які перемістилися на контрольовану територію. Пенсійний фонд має інформацію про всіх пенсіонерів, які були на обліку, і там також так. Тобто ця вся інформація є, збереглися всі дані, і якщо людина переїжджає сюди, ми проводимо виплату без будь-яких обмежень. Тобто таких випадків, коли людина звідти приїжджає в інше місто не окуповане, так? На контрольовану вона може отримати пенсію. У мене звідси зворотні запитання. Теж свого часу цю тему піднімали, зокрема, і в інтернеті, і журналісти. Вона така тема з більше моральності. Так? От є там люди, які живуть на окупованих територіях. Здається, був приклад із депутатом третього скликання комуністичної партії, який там активно агітував, так, за сепаратистський режим. І от помітили, що він виїжджає, він сам визнавав, він виїжджає з окупованої території на неокуповану, отримує пенсії. Звідси, зрозуміло, що це не ваша історія, це історія Служби безпеки України. Але питання таке, чи ви якось спільно дієте, чи є у вас якісь подібні випадки, коли ви вивчаєте, з комунікації з СБУ, коли ви вивчаєте от такі от історії? Звичайно, що ми відпрацьовуємо ці питання разом з СБУ, і вони дають нам відповідний список людей, по яким проводиться певний контроль. І скільки зараз, якщо можна говорити, про кількість таких людей? Чому? Я можу вам назвати кількість. На території, яка зараз не підконтрольна Україні, до моменту взяття її під контроль терористичними угрупуваннями проживало 1,3 мільйона пенсіонерів. Так? На сьогоднішній день із них 1,1 мільйона вже у нас
отримали хоча б один раз пенсію. Так? Тобто вони вже виїжджали чи раз, чи постійно тут проживають, і вони отримували якусь пенсію хоча б один раз. Пане Миколо, ще повертаючись до самої пенсійної реформи, сьогодні під час засідання Верховної Ради, де виступав прем'єр, зокрема з цього питання, лунали певні натяки від партії «Самопоміч» про коефіцієнт нарахування пенсій. Ми питали, яким буде цей коефіцієнт. Пан прем'єр казав, що це буде коефіцієнт 1,35. Ну і, вочевидь, нардепи натякали на те, що там певне є, як казала пані Кужель, наперстки. В чому сенс цих питань? Ну, наперсків ніяких немає. Є дуже просте питання, до речі, скажу. Так, звичайно, що формула, яка вводиться зараз, вона повинна бути збалансованою. Так? Тобто всі підвищення і пенсійна система робиться таким чином, щоб це було забезпечено коштом. І в формулі є дві таких складових. Одна складова – це середня заробітна плата по Україні, до якої осучаснюються всі пенсії. І друга складова – це коефіцієнт стажу. Так, якщо у нас був коефіцієнт стажу з 2008 року 1,35, 1,35% за кожен рік стажу, це дуже просто, в принципі, то в формулі ці показники йдуть як два множники. Так? І був вибір, будемо так казати, або заробітну плату привести до якогось показника, так, і зменшити страховий стаж, коефіцієнт страхового стажу. Або знизити заробітну плату і залишити коефіцієнт страхового стажу. Ми пішли шляхом того, щоб зменшити коефіцієнт страхового стажу, залишити його на рівні одиничка, а заробітну плату підняти до того рівня, яка є на сьогодні. Для цього є кошти, це ми забезпечуємо. По суті, я ще раз кажу, це могло би бути і іншим шляхом. Ми могли знизити заробітну плату, а залишити коефіцієнт страхового стажу. Для людини це абсолютно не має значення. Так? Тому що одне є і друге множник. Ви розумієте, що таке два множники в одній формі. Чи одне змінюється, чи друге змінюється. Але виникає питання по тому, що нові пенсіонери отримували і одне, і друге. Так казати. І для того, щоб не було такого зниження, ми робимо перехідний період. Що для нових пенсіонерів залишається оцей показник до того часу, поки вони по новій формулі будуть отримувати більшу пенсію. Так, тобто це той якраз перехідний період, це буде десь 2-3, можливо 4 роки, але він буде працювати. Тобто в нас таким чином ті пенсіонери, які виходять на пенсію в цьому році, і ті пенсіонери, які виходять на пенсію в наступному році, вони не будуть отримувати різних пенсій, вони будуть отримувати абсолютно однакові пенсії. Якщо вже говорити про годину запитань до уряду, то так само там лунала критика від «Батьківщини» і від «Самопомочі». Ну, окрім там конкретних запитань, було ще там такі от заявка про те, що з ними не погоджували, вони готові долучатися до напрацювання пенсійної реформи. Вони, в принципі, не проти, але, так, мабуть, це останнє запитання, знову ж таки, чи проговорювали ви з цими фракціями, чи вони долучалися до розробки пенсійної реформи, ну і основне, чи буде вона проголосована в залі? Знаєте, є, мабуть, певний законодавчий процес, правда? Так, є законопроект, який виноситься, і відповідно йде його обговорення, і тоді вирішується питання, чи приймається Верховною, чи не приймається Верховною Радою. Ви знаєте, я вам скажу так, що в процесі обговорення законопроекту долучалися дуже багато фахівців. Так? Експерти, які залучалися, це і міжнародні експерти, це і наші українські експерти, і, до речі, абсолютно з різних сил, будемо так казати. Це не значить, що вони всі долучалися саме до написання законопроекту. Але консультації, експертні обговорення проводилися практично з багатьма силами. У нас була робоча група створена, яка працювала над цим і відпрацьовувалися ці всі питання. Тобто, чи голоси Верховної Ради на прийняття? Ми, мабуть, розраховуємо на те, що ми знайдемо голоси, тому що знову ж таки, ви розумієте прекрасно, що основне питання – це все-таки осучаснення пенсії. І це ключове питання, тому що
На сьогоднішній день склалася ситуація, що та різниця в розмірах пенсій, знаєте, парадоксальна ситуація, от ми обговорюємо навіть з МВФ, але виходить така от дуже цікава ситуація в Україні, коли як в пенсійній формулі є, як я вам казав, два основних показники – це стаж і заробітна плата. Так от у нас, крім цього, одним із ключових показників був рік виходу на пенсію. Коли людина вийшла на пенсію, від того в тебе залежить, яка пенсія в тебе буде. Ну, мабуть, це не зовсім правильно. Дякуємо, пане дуже Миколу. за Дякуємо, що знайшли роз'яснення. час прийти до нашої студії. Це був Микола Шамбір, заступник міністра соціальної політики. Ми ж повернемося до цієї студії. За декілька десятків хвилин буде міністр охорони здоров'я Уляна Супрун. Тож будемо говорити про медицину. Не Залишайтеся перемикайтеся. з ОТР.